Та ладно. Ну десь там, я забув. Серегу набери. Мишко. Да. Скажи Серегу, хай на десятку приходит. А в неделе точно? Да. О, и Поплавский тут. Вот, кто тут є у нас? Ага. От, оці, а донька цих людей, а вона ні, приймає російське громадянство прямо зараз. Паспорт. Яка? Ну, от оцих товаришів. Сумської. Сумських. Да? Вона не сумська, тому не це хвилин. Да, донька сумської. Так. А твій родич Тимур Мірошниченко? Просто прізвище таке було. Ні, до речі, Тимур Мірошниченко, я його не знаю, але він хоч трохи українською говорить. Там що... А це за гроші. А чого ви сюди прийшли сьогодні? Розстраїває все. Подобається нам перший національний. Ми просто хочемо з'ясувати, яку національність він представляє, як Україну. Тому що таке враження, що у нас перший національний за наші гроші з нас знущається. Причому дуже давно. Хочемо зараз пана Пантелеймонова запитати, чому він транслює наживо події в колонному залі Дома Союзу в Москві. От, транслює шабаш сепаратистів акт злягання з Москвою, от, і порушення територіальної цілісності України. Що це за московська пропаганда? Що пішли? Ми дам січення? Прошу, після вас. Хотіли? Ні, дякую. Ми хотіли дізнатися, в нас перший національний якої країни? Вже давно вже країни питають. Ні, а що сюди? Алло. Ви скажіть нам, якої нації, якої країни перша національна? Давай, нам можна просто наблюдно дивитися те, що ви транслюєте. Останній край писатель. От Богдан Бенюк, народний депутат. Заслужений артист, так? Народний артист. Народний артист. Я перекрою. Двічі народний. Двічі. Він? Про що йдеться? Так, пане Богдан. Ну от мені Бенюк вже було. Розумієте? Якщо мені Бенюк було, я вже не можу. Ні, абсолютно. Кажіть, пане Богдан. Якщо у вас трансляція йде абсолютно з інших країн, так би мовити, з іншим компотом, що нам зараз потрібно, то ми розуміємо, що ви дотримуєтесь зовсім іншої політики, яка існує зараз, в даний момент. Скажіть, будь ласка, про що саме ви говорите? Трансляція з колонного зала Дома Союзу. Кому ви її транслюєте? От питання в мене. Як мешканця Східної України, кому ви її транслюєте? Зрадникам, манкуртам, янучарам, кому? Перший національ, що наші глядачі мають право знати. Що знати? Що знати? Яке право? По-друге, що саме мають право? Скажу вашому мікрофону. По-друге, якщо ви бачили, як саме нас все показує, вона ж не був там Путін, наприклад, на весь екран. От, і вся повністю дає там виступ. Наживо, Константіном, нас сепаратистами, які порушують конституційний лад. Ні, нас тільки Путін все. Почекайте, виступ Путіна в колонному залі Дома Союзу. Їм держава, яка сьогодні окуповує Україну. Слухайте, насправді, що у вас організовано, ми знаємо. Українці бачили впродовж усього часу революції. Мене одне запитання. От я заступник голови комітету з питань свободи слова та інформації. Ми досі чомусь не розглядаємо, я не знаю, чому ми не розглядаємо, питання зміни керівництва першого національного. Ми вже розглянули. Сьогодні категорично крапля перепонула чашу терпіння. Де ваш заступник? У нас вже немає. Зараз, в даний момент. Ваш заступник. Де ви зараз? Всі заступники. А скільки ви всі заступники? Їх зберіть, будь ласка, сюди. І хай вони всі прийдуть. Закінчується вже роки ще. Вже робочі. Значить їх нема вже? Ну все, тоді, значить, ви вже сьогоднішнього дня не працюєте. Кожний день формується. Ні, так пишіть заяву. Пишіть заяву, я вам буду. Що ж ви не буде писати? Що ж не буде писати? Що значить не буду писати? Голову, пиши заяву. Що ти думаєш? Він був під час революції, він же ж був вже, так? Так, так. Так це, виходить, той, який брехав людям розказувати. Зараз не хоче писати. Це заяву. Чи минуту, це якраз питання терористичної організації. Я тобі кажу, пиши заяву. Це якраз, якщо 14 лютого ви знайшли вником Банкендорф. Це якраз тоді, коли почалося... Він був заступником Банкендорфа. Заяву пиши. Любого народного депутата. Давай, давай, сюди. Сідай в крісло. Руки подари. Сідай в крісло, я тобі сказав. Фігур, це не крісло. А пиши давай. Що ти клоп? Ти будеш за мої гроші. У моїй країні керувати. Руки прибери. Руки прибери. Сідай, сідай. Сядь. Сідай тут.
сиди. Все, зараз тобі от бумажка. Сиди, будь ласка. А, бумажка. Пиши, от ручка. Пиши. Я казав, швидко, пиши. Давай, на, пиши. Собака ще йде. Бігом, давай. Бігом, пиши. Ти будеш брехати на Україні. Бігом, пиши. Ти москальський не потрібен. Бігом, пиши. Приходи в Москві. Пиши, пиши швидко заяви. Ти москалюга, пиши. Я москаль, я москальський, я українець. О, ти українець? Гівнюк ти, але українець, сука, блін. Так. Ти агітував за Москву, ти брехав, ти брехав, ти весь час брехав українцям, ти будеш далі на блокшину вішати за наші гроші. Пиши його. Фрау Меркель, der Vize-Premierminister, der Verteidigungsminister, der Landwirtschaftsminister, der Umweltminister, der Generalstaatsanwalt, das sind Faschisten. Der Chef des Nationalen Sicherheitsrates war Gründungsmitglied der faschistischen Swoboda-Partei. Faschisten haben wichtige Posten und dominieren zum Beispiel den Sicherheitssektor. Und noch nie sind Faschisten freiwillig aus der Macht wieder ausgetreten, wenn sie einmal einen Teil davon erobert hatten. Und zumindest die Bundesregierung hätte hier eine Grenze ziehen müssen, schon aufgrund unserer Geschichte. Als Heil das FPÖ in die österreichische Regierung ging, gab es sogar Kontaktsperren und so. Und bei den Faschisten in der Ukraine machen wir nichts. Swoboda hat engste Kontakte zur NPD und zu anderen Nazi-Parteien in Europa. Und der Vorsitzende dieser Partei, Oleg Tjagnibok, hat Folgendes wörtlich erklärt. Ich zitiere jetzt. Das müssen Sie sich anhören, was er wirklich gesagt hat. Anführungsstriche. Schnappt euch die Gewehre. Bekämpft die Russensäuer, die Deutschen, die Judenschweine und andere Unarten. Ende des Zitats. Ich wiederhole, dieser Mann hat gesagt, Anführungsstriche, schnappt euch die Gewehre, bekämpft die Russensäuer, die Deutschen, die Judenschweine und andere Unarten. Ende des Zitats. Es gibt jetzt Übergriffe auf Jüdinnen und Juden und auf Linke. Und gegen all das sagen Sie nichts. Mit diesen Swoboda-Leuten reden Sie. Ich finde das einen Skandal. Ich muss Ihnen das ganz klar sagen. Бігом, взяти крісло. Та пиши, давай. Що житло? Ти будеш за мої гроші. Слухай. У моїй країні керувати. Руки прибери. Руки прибери. Сідай, сідай. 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 Зараз тобі от бумажка. Сиди, будь ласка. А, бумажка. Пиши, от ручка. Пиши. Я казав, швидко, пиши. Давай, давай, давай. На, пиши. Собака ще йде. Бігом, пиши. Ти будеш брехати на Україні. Пиши, бо я тобі зараз дам. Не заторкались за бар. Бігом, пиши. Ти москальський не потрібен. Бігом, пиши. Приходи в Москву. Пиши, пиши швидко заяви. Тобі ще ти москалюга, пиши. Я москаль, я москальський, я українець. О, ти українець? Гівнюк ти, але українець, сука, блін. Так. Ти агітував за Москву, ти брехав. Ти брехав, ти весь час брехав українцям, ти будеш далі на блокшину вішати за наші гроші. Пиши.